Михайло Радуцький, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, доєднується до нас в ефірі. І продовжимо з ним обговорювати тему опалювального сезону. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Одразу питання, на якому ми етапі, на якому етапі підготовка лікарень до зими і що зроблено для забезпечення безперебійної роботи лікарень у разі відключення електроенергії? Ну, дивіться, ворог минулого року, завдаючи ударів по нашій енергетичній інфраструктурі, вже спонукав до того, що система має бути готова на протязі всього року і під час літнього сезону. Працював і працює штаб. Це оперативний штаб, який створений на базі Міністерства охорони здоров'я для того, щоб забезпечити безперебійну роботу лікарень під час зимового періоду, під час можливих атак, терористичних атак на енергетичну інфраструктуру країни. На сьогоднішній день всі лікарні, які мають угоди з Національною службою здоров'я України, мають хоча б одне джерело альтернативного енергопостачання. В першу чергу це генератори. На сьогоднішній день в такі лікарні, хто мають угоди з НСЗУ, всі мають хоча б один. Великі лікарні мають не один, а декілька генераторів. Також дуже багато нам вдалося підключити лікарень до альтернативного енергопостачання. Це встановлюється за програмою Світового банку на підтримку життєдіяльності системи охорони здоров'я. Лікарні або амбулаторії підключаються до сонячних панелей і отримують енергопостачання вже завдяки сонячній генерації. Від сьогодні, пане Михайло, ви з нами, ви мене чуєте? Я вас чую. Так, дуже. Добре, тоді поки що поговоримо, поки відновлять відеозв'язок. А від сьогодні вже в лікарнях опалення підключають і чи у всіх регіонах? Ну, давайте будемо, ми ж всі з вами голосували, і я повністю підтримую децентралізацію. На сьогоднішній день питання до підключення лікарень до теплопостачання належить до місцевої влади, яка є власником лікарень. Можу знати тільки по тих регіонах, де я особисто цікавився. Наприклад, місто Київ вже розпочало підключення медичних закладів, не тільки медичних закладів, дитячих садків і школ до теплопостачання. Те саме я знаю по Дніпру і Дніпровській області, Дніпропетровській області, Львів зараз займається підключенням. Ну, це ті області, ну, у Львові я був особисто вчора, це бачив. Це ті області, які я точно знаю. А так, ну, це питання, ну, більш до власників лікарень, до місцевої влади. Але всі ми розуміємо, що з 15 жовтня теплопостачання в медичні заклади і в заклади дошкільного виховання і освітнього процесу має бути підключено. Чи є припущення, чи є стратегічне бачення, от в яких регіонах може бути найскладніша ситуація і можуть бути довготривалі відключення електропостачання? Дивіться, ну, як показав минулий рік, нема в Україні регіонів, які, ну, на 100% захищення від терористичних атак країни-агресора. Тому, ну, складніше за все, ну, це, і це зрозуміло, це буде в прифронтових областях, але в цілому ми пам'ятаємо з вами минулий рік, це і навіть найвіддаленіше західні області мали проблеми з електропостачанням, тому сказати, яка саме область буде найбільш враженою, ну, це буде, знаєте, ну, такий прогноз на кшталт ворожих чи ще когось. А як координується підготовка медичних закладів до опалювального сезону на національному рівні? Як забезпечується оперативне реагування?
Оперативне реагування, ну, я це казав на початку, створений оперативний штаб, який працює ще з минулого, будемо так казати, опалювального сезону. Цей штаб координується на рівні, що стосується медичних закладів, на рівні Міністерства охорони здоров'я. А так, в цілому, цим займається уряд країни, куди входять і представники військово-цивільних адміністрацій по областях, і керівники місцевих органів самоврядування, медичних закладів. Штаб працює, і на сьогоднішній день для реагування є навіть такі, знаєте, тимчасові генератори, які у випадку невистачання власних генераторів можуть підвозитись під медичний заклад, щоб там давати додаткове електропостачання. А оці запаси резервних генераторів, чи є вже повідомлення, чи надійдуть такі генератори, чи є якась ще допомога від міжнародної спільноти, від наших партнерів, які і саме от цільове призначення це буде для медичних закладів? За програмою United24, ви знаєте, програма, яка збирає донати і допомогу міжнародну з усього світу. Ще минулого року ми закуповували дуже багато МОЗ, не ми, ДП «Медичні закупівлі України», закуповували дуже багато генераторів, надавали їх лікарням. На місцевому рівні також лікарні мали бути забезпечені генераторами. Ми не відмовляємося від ніякої допомоги, і на сьогоднішній день на United24 також акумулюються гроші і постійно закуповується те, що необхідно системі. Це і машини екстреної медичної допомоги, це витратні матеріали, особливо для поранених з нейрохірургії, з ортопедії, так само ліки надходять як благодійні, так і ми закуповуємо за держбюджет, за гроші міжнародних благодійників через платформу United24. Тому, ну, ніхто не відмовлявся і ніхто не призупиняв цю допомогу. Якщо вам цікаво, хто саме допомагає, які організації, ну, таку довідку можу вам зробити, але я вважаю, головне, що допомагають, а не назва компанії. Звісно, абсолютно з вами згодна. Я вам дякую, пане Михайло, що ви знайшли в ранковий час доєднатися до нас і за інформацію, яку ви нам надали. Це був Михайло Радуцький, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування.